Це історії, які пережили українці. Нам написала вчителька моєї дитини, що 8 ранку на нас напали в Росії. Я не повірила, лягла далі спати. Це те, що ми не маємо права забути. Русський передав своїм, каже, що у нас є дві жінки, два мужика і два мальчика. Що з ними робити? Він сказав розстріляти. Те, що перевернуло життя назавжди. Трупи валялися на лавочках, людей виносили поранених осколками, не знаю, хоронили чи як. Війна. Вона змінила нас, але не зломила. Ми маємо можливість цінувати своє, ми маємо можливість пишатися тим, що ми українці, і те, що це звучить дуже гарно. Надзвичайні історії звичайних людей в документальному серіалі «Моя війна». 27 по 30 березня об 11:10 на «Еспресо».